Як допомогти учневі з порушеннями слуху розвивати усне словесне мовлення та перейти від режиму вчуся слухати до режиму Слухаю, щоб вчитися. Ось кілька порад для організації ефективної комунікації у вашому класі. Якщо ви хочете заговорити з учнем, подивіться йому в очі або назвіть його на ім'я. Так дитина зрозуміє, що до неї звертаються і налаштується слухати. Не варто смикати за рукав, стукати учня по плечу чи тупати ногою по підлозі. Ваша поведінка приклад для дітей, як звертатися один до одного. Говоріть голосом звичайної гучності. Не забувайте, що коли ви надаєте голосу сили, то змінюється ваша міміка і вимова, а це ускладнює сприймання. Важливо не поспішати, але й не говорити занадто повільно. Адже під час уповільнення мовлення змінюється його просодика, інтонація, наголос, ритм. А діти отримують додаткову інформацію саме з просодики, наприклад, чи йде мова про похвалу, ствердження, зауваження тощо. Ваша вимова має бути чіткою, без надмірної артикуляції. Надмірність спотворює рухи м'язів обличчя і ускладнює щитування мовлення. Мовлення дорослого це зразок для наслідування джерело інформації. Учні з порушеннями слуху нерідко синтезують зміст висловлювання з окремих частин, які вони зрозуміли. Наприклад, йдемо на вулицю. Мало інформативно для учня порівняно з Діти, ми йдемо на вулицю, підемо в парк, будемо збирати каштани. Так, зі слів, діти. Парк і каштани учень може зрозуміти, про що йдеться, навіть якщо він не почув чи не зосередився на словосполученні йдемо на вулицю. Зважаючи на це, пропонуйте учням розгорнутий зміст з кількома простими і знайомими поняттями. Не спрощуйте надмірно власне висловлювання, щоб догодити школяреві з порушеннями слуху. Ви маєте бути на щабель вище відмовного рівня дитини. Щоб дати їй можливість дотягнутися до вас. Наприклад, учень говоритиме смачне яблуко, смачні яблука, смачненьке яблучко, якщо ви будете надавати варіанти і приклади для вимови та змісту вживання цих слів, не нав'язуйте говоріння за принципом тут і зараз, а спонукайте до природного мовлення. Це добре вдається, коли щось іде не за планом, не так як очікувалося. Зокрема, можна притримати дію, якої очікує учень, щоб він звернувся до вас із запитанням. До прикладу, ви не роздали зошити всім учням одразу, просите щось написати чи зафарбувати зеленим кольором, а учень його не має. Викликаєте до дошки, а край тримаєте в руках. Можливо, дитина не завжди правильно вимовить звук чи підбере слово, але не поспішайте прицільно виправляти. Адже коли ми часто виправляємо учнів під час уроку чи в колі однолітків, у них формується відчуття, зробив щось не так, не те, гірше за інших. Просто повторіть висловлювання правильно. Так надаєте приклад правильної вимови чи граматичного поєднання слів, а дитина відчуває, що ви її зрозуміли. А як же бути з неправильною вимовою, запитаєте ви? Прицільне коригування вимови та специфічні вправи на розвиток слухового сприймання, як от робота з екраном чи слуховий аналіз та синтез, залиште для спеціальних занять з фахівцями, сурдопедагогами чи логопедами. Натомість з усіма учнями під час уроків використовуйте логопедичні хвилинки, мовленіву зарядку та фізкульт хвилинки з елементами пальчикової гімнастики. Дбаючи про словник та підтримуючи розвиток мовлення учнів з порушеннями слуху, вчителі постійно звертають увагу на назви предметів. Втім, для формування відчуття граматичного ладу та усвідомленого використання слів варто звертати увагу не на назву предмета, а на дії з ним, його якості. Не повторюйте учневі постійно, як предмет називається. А говоріть з ним про цей предмет. Який він, на що схожий, де зустрічається, як його можна використовувати. Є універсальний алгоритм для роботи зі словами. Перше нове, незнайоме слово з'ясувати, де учень почув чи прочитав. Друге записати до спеціального словничка. Третє прочитати і проговорити. Тут звертаємо увагу на чітку вимову, на голос. Четверте пояснити тлумачення значення слова через демонстрування, замальовку, підбір синонімів чи антонімів. Аналіз багатозначності, якщо є. П'яте. Активізувати умовлені усному і писемному шляхом використання початкової і змінної форми. Завжди звертайте увагу на готовність до сприймання. Якщо учень стомлений, відволікається на інші дії, рівень сприймання мовлення буде низьким. У підтримці навичок комунікації з дітей з порушеннями слуху важливе місце належить запитанням. Самі того не помічаючи або керуючись бажанням допомогти дитині, ми ставимо закриті запитання, що припускають однозначну відповідь так або ні. Ефективнішими є відкриті запитання, які дозволяють дитині висловити власну думку. До прикладу, запитання «Ти поїв?» за змістом є обмеженішим, ніж запитання, що ти їв чи що зі страв тобі сподобалося. Останнє запитання спонукає учня думати і формує діалог. Під час нього можна дізнатися багато цікавого і корисного для подальшої роботи і, власне, просто поспілкуватися з дитиною. Ви маєте знати? Що сприймає учень з висловлювання, тексту, дії, малюнку, що він бачить, що чує, що кидається в очі, а що вислизає від сприйняття. Контролювати розуміння під час сприймання тексту, завдання чи висловлювання, а не опосередковано, як-от не виконав завдання, отже, не зрозумів. Дозвольте учневі представити розуміння чи висловити думку через малюнок, сюжетну добірку, схему чи драматизацію. А не лише через мовлення. Так, ви контролюєте перебування учня в змісті сказаного, почутого чи побаченого. Дайте дитині можливість використовувати словник, підказки, записи, звертатися за допомогою до однокласників. Залучайте учня з порушеннями слуху до роботи в парі, в групі, надавайте дітям можливість взаємодіяти та вчіть правильно спілкуватися. Так. Під час розмови у кулі або коли діти працюють в групах, стежте, щоб вони говорили по черзі, не всі відразу. Під час читання вголос чи розповіді, щоб діти дотримувалися тиші, не викрикували і не перебивали один одного, повторювали чи перефразовували, тобто спрощували, вислів для однокласника з порушеннями слуху. Якщо ви налаштовані навчати учня з порушеннями слуху, то дайте йому і собі час. Щоб краще пізнати один одного, звикнути до голосу, тембру, погляду, експериментуйте з навчальними ситуаціями та формами роботи, насичуйте предметні відносини досвідом спілкування, а особистісне спілкування учнів у класі предметним змістом, забезпечуйте самостійність і активність учня, створюючи ситуації вільного, ініціативного спілкування усіх дітей. у класі. І наостанок. Постійно підтримуйте зв'язок і діалог з батьками та супроводжуючими спеціальними фахівцями, адже обмін інформацією про дитину це гарна основа, щоб ще краще пізнати і зрозуміти її, та створити в класі відповідні умови для підтримки в навчанні і розвитку. Успіхів вам і творчого натхнення!